Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. «Нафтогаз Україна». Зміцнюємо незалежність. Вони захищають на півдні, їх називають гармашами. Артилеристи з гармат влучно поливають вогнем ворожі позиції. В їхньому арсеналі не лише зброя, а й відточена майстерність. А ще віра у перемогу. Без неї з передової не підуть. Як працюють артилеристи у матеріалі військового телебачення? Відпрацьовуємо по ворожій техніці, по їхній артилерії, по градам. Це Миколаївщина. З метою безпеки ми не називаємо точної локації. Артилеристи працюють по ворожих позиціях. Буде ціль, до того за 3 хвилини все вже станеться. Від отримання координат до пострілу лічені хвилини. Постріл! Точність, як і швидкість – це справа майстерності. Окрім того, це нелегко ще й фізично, каже Марлін. Він старший батареї. Це дуже, так скажемо, тяжка праця, тому що снаряди бувають різної вагової маси. Гармата сама не легенька. Вернувся назад до хлопців. Ну, вже з ними давно працюю, кинути їх не можу ніяк. Це вже сім'я. Військовий за позивним «Костиль» повернувся на передову після поранення. Пройшов реабілітацію і знову на фронт, каже, по-іншому не міг. Воюватиме до перемоги, як і решта його побратимів. Всім хочеться якби додому, вже, щоб це все закінчилося, але працювати треба. Це для нашої перемоги. Все буде добре. Україна переможе. За матеріалами телерадіостудії Міноборони «Бриз» Ольга Читайло, Ілона Корлюга та Даниїл Вржещ. Факти ICTV. Єдині новини.